Час на місці не стоїть. А де він стоїть? Де його місце? Чи він рікою пливе? Та й що ж таке врешті-решт час? Чи не забагато питань до такого звичного та знайомого слова? Всього з трьох літер. Сьогодні я, Владислав Шипко, дам відповіді на усі ваші запитання. Ось, до прикладу, зустрічаємо ми Новий рік. Це свято чого? Є різні дати, ювілеї, з ними все зрозуміло. А Новий рік, як не крути, а це свято часу. Але скільки часу? Насправді років. Колись часу не було. Простору, до речі, тоді теж не було. Спокійно, не напружуйтеся. Є речі недоступні для людського розуміння. То що ж тоді було, коли не було ні простору, ні часу? Якщо не застосовувати наукових термінів, то була крапка. Потім стався великий вибух і виник Всесвіт. Простір і час – це і є початок відліку. І сталося це близько 14 мільярдів років тому. Скільки часу років, здається, зрозуміло. Але все ж таки, що таке час? Думаєте, усі це знають? Всім зрозуміло, коли кажуть. Зараз зі станції відправляється поїзд. Я прийшов в школу на 5 хвилин пізніше. Або я прийду за годину. Властивості часу здаються незмінними. Ріка часу, потік часу. Час плине і не залежить від подій. Щоб не відбулося в світі, плин часу триває. Але якщо сказати, зараз в галактиці М33 вибухнула наднова зірка. До цієї галактики майже 3 мільйони світлових років. Отже, те, що ми бачимо в ній зараз, відбулося саме 3 мільйони років назад. Поняття «раніше» і «пізніше» зараз мають сенс тільки для об'єктів, які поруч. І якщо ми бачимо, що одна подія відбулася раніше за іншу, то для когось іншого усе може бути навпаки. До речі, моменту зараз насправді теж не існує. Це наша вигадка, щоб полегшити собі сприйняття часу. А ви знали, що час для всіх не однаковий? По-перше, він спотворюється гравітацією. Чим ближче об'єкт до гравітаційного джерела, наприклад, до центру Землі, тим повільніше йде час. Так, на найвищій у світі горі Еверест один рік на 15 мікросекунд коротший, ніж на рівні моря. По-друге, час залежить від руху об'єкта в просторі. У приклад завжди приводять так званий парадокс близнюків. Якщо одного відправити в космічний політ, а іншого залишити на Землі, то для мандрівника час йтиме повільніше, ніж для домосида. А значить, він буде повільніше старіти. Цей ефект якраз перевіряють на собі брати-астронавти Марк і Скотт Келлі. Уявіть, якби були космічні кораблі зі швидкістю світла, подорож до Сіріуса і назад зайняла б у вас тільки 2,5 роки. Але повернувшись, ви б виявили, що всі ваші ровесники на Землі стали старші на 17 років. Колись один рік на Землі тривав 486 днів. Це було приблизно 800 мільйонів років тому, в епоху льодовикового періоду. Сотні мільйонів років, вже в епоху динозаврів, рік скоротився до 370 діб. Зараз він, як ви знаєте, становить 365 днів. Що ж відбувається? А те, що Земля обертається все повільніше, оскільки її гальмує місячна гравітація. У підсумку дні стають довшими, а рік коротше. А ви знали, що людина встигає прожити лише 0,16 космічної секунди? Так-так, по вселенським міркам 70-80 років минають навіть не за секунду, а за соті долі секунди. Але нехай вас це не засмучує. За цими ж мірками вся історія людства аж до наших днів запросто укладається всього лише в 1,5 години. Потік часу уявляється бурхливим і неоднорідним. Скоріше цей потік складається з безлічі різних струмочків. І якщо перейти в струмок, де час тече повільніше, а потім повернутися назад в свій струмочок, то виявиться, що у вас за годинником минули роки, а вдома пройшли тисячоліття. І це теж реальність.
Це світ, у якому ми живемо. Тут немає жодної фантастики. Єдине, чого не може час, так йти назад. Тому не марнуйте його. Думаючи про це, розумієш швидкоплинність нашого життя. Воно коротше, ніж спалах метеора на нічному небі. І все-таки ми є. Ну і спасибі. Тільки кому? Мамі і татові, звичайно. І часу, який для нас настав. А з вами був Владислав Шипко. Дякую за час, який ви провели зі мною.